Сьогодні у програмі «Факт». Місто на карантині, як чернігівці допомагають людям похилого віку. Хибна тривога, що чекає на жінку, що удавала захворювання на коронавірус. Режим спецперевезень, як працюватиме транспорт. Територіальний центр соціального обслуговування, що знаходиться біля ринку Нива, майже спорожнів. Раніше сюди приходили люди похилого віку, щоб отримати різноманітну допомогу і розраду. А зараз карантин. За статистикою, чим старша людина, тим важче вона переносить коронавірус. Тому всім відвідувачам центру суворо наказали сидіти вдома. У нас обмежені всі масові заходи, всі проведення концертних, урочистих програм. Навчання в університеті третього віку для людей поважного віку також призупинено. Кабінет здоров'я, де проводилась лікувальна фізкультура, масажі, також зараз призупинено. Щоранкові психологічні тренінги групової роботи також не працюють, тому, звісно, досить сумно, прикро, але чекаємо на стабілізацію ситуації. Життєві потреби людей похилого віку в Деснянському районі забезпечує 101 соціальний робітник. Ця робота і в звичайному режимі непроста, а тепер ще й треба суворо дотримуватися протиепідемічних заходів, носити маски, рукавички, антисептик. Каждый день, когда 5, когда 4 человека, вот так вот. Район Рокоссовского и район Римзавода. Мы обязательно приходим к подопечной в рукавичках, в маске, все как полагается, вот так вот. Маску мы не снимаем, то есть с подопечной общаемся в маске, и пока мы от нее уже и не выйдем. У справу допомоги пенсіонерам впряглися і чернігівські волонтери. Віталій Кадик із колегами займаються благодійністю ще з 2014 року. Тому організаційна робота пройшла швидко. Розподілили на кожного волонтера по вулиці або мікрорайону. Незабаром вони також надрукують листівки, щоб інформувати тих, кому потрібна допомога, про свою діяльність. При визові, при дзвонці кого-либо із пенсіонерів, або пожилих людей, да, определяються з заявкою, що їм треба. По продуктам питання, по каким-то товарам первой необходимости. Осуществляем закупку этих товаров и привозим непосредственно по адресу жительства человека. Там происходит расчет только по чекам, только за закупленные товары. Соответственно, ну, доставку мы организовываем бесплатно, тем самым мы выигрываем именно вот процесс отсутствия перемещения пенсионеров по городу, по магазинам, уменьшаем значительно их шансы зараження вірусом. Наразі зусилля волонтерів покривають тільки деякі вулиці і райони нашого міста. Всі, хто хоче долучитися до хорошої справи, можуть координуватися з Віталієм Кадиком. Але є іще один варіант. Міський кол-центр формує базу волонтерів, які будуть підвозити людей, що не можуть скористатися громадським транспортом через прийняті обмеження, або допомагати літнім людям сходити замість них до магазину чи аптеки. Тут треба телефонувати за номером 0800 509 350. Інформує заступник міського голови Олександр Ломако на своїй сторінці у Фейсбук. За недостовірною інформацією на службу 103 щодо своїх контактів поїздки до Італії, яка начебто могла стати причиною можливого захворювання на коронавірус, жительці міста Ніжин доведеться відповісти. Про це повідомила речниця поліції Чернігівської області після того, як діагноз пацієнтки, а також наведені жінкою дані, не підтвердилися. Нагадаємо, що тиждень тому жінка викликала медиків. Сказала, що у неї висока температура, і взагалі вона декілька днів тому повернулася за кордону. І тому, звісно, що жінку швидко ушпиталили, їй приставили цілодобове чергування поліції біля інфекційного відділення лікарні. Спочатку жінці зробили експрес-тест, а потім зробили ще один додатковий тест. З Києва прийшли результати, згідно з якими виявилося, що у жінки немає захворювання на COVID-19. Окрім того, що у жінки негативний результат тестування на COVID-19, вона ще не має закордонного паспорту та не перетинала кордон України останнім часом. Цьому вигаданому повідомленні щодо коронавірусу поліція вбачає відразу кілька правопорушень. Виклик спеціальних служб, таких як 103 та 102, також те, що вона поширила чутки, які, в принципі, можуть розігнати паніку по Ніжинському району та навіть Чернігівській області щодо поширення коронавірусу на цій території. А також на жінку складено протокол
за те, щоб вона вживала алкогольний напій та у нетверезому стані перебувала в громадських місцях. З 26 березня у закладах освіти, культури та спорту завершився опалювальний сезон. Розпорядження про це підписав чернігівський міський голова. Ці установи через карантинний режим і так здебільшого не працюють, тому їх керівники можуть написати звернення на відключення теплопостачання до фірм «Технова» та «Облтеплокомуненерго». Термін подання декларації про майновий стан та доходи подовжено до 1 липня 2020 року, інформує прес-служба головного управління ДПС у Чернігівській області. А от фізичні особи, які заявляють право на податкову знижку, можуть подати декларацію за 2019 рік до 31 грудня. 29 тисяч перепусток для проїзду у транспорті видали чернігівським підприємствам. І це ще не межа. З п'ятниці 27 березня громадський транспорт у нашому місті переходить у режим спецперевезень саме по цим документам. Такі обмеження ввели у зв'язку з карантинними заходами. Всі маршрути, які були, це тобто електротранспорт, який здійснює перевезення Чернігівське тролейбусне управління, ті ж самі маршрути, без ніяких скорочень, але 6 ранку до 9 години, з інтервалом майже таким же, як і були, і в вечірній час, щоб забрати людей з роботи, 16 години до 20 години. Ну, це все ще буде коригуватися, якщо людям, ну, можливо, буде якісь заявки незручно. У режимі спецперевезень у Чернігові курсуватимуть тільки тролейбуси, автобуси не ходитимуть зовсім. Проте підприємства, які захочуть організувати розвозку своїх робітників, можуть укласти договір з фірмами-перевізниками і користуватися маршрутками. Дотримання санітарно-епідемічних вимог при цьому обов'язкове, наголосив Андрій Черненко. За минулий рік кількість населення у Чернігові зменшилася на 1400 осіб і наразі складає 286 тисяч 900. У 2019-му у місті народилося 1900 малюків. Це третина усіх народжених в області. У половини породіль народилися первістки. Друга дитина майже у 40% жінок, а третя й більше у кожної десятої породілі. Середній вік матері на час народження дитини склав 30 років. Майже кожен шостий малюк народився поза шлюбом. За минулий рік у місті померли 3674 особи. Рівень смертності становив майже 13 померлих у розрахунку на 1000 наявного населення. Основними причинами смерті залишаються хвороби системи кровообігу – 63% від загальної кількості померлих, новоутворення – 18%, зовнішні причини захворюваності та смертності – відповідно 6%. Середній вік померлих чоловіків – 65 років, жінок – 75, інформує Головне управління статистики у Чернігівській області. Дистанційне навчання – це топ-тема соціальних мереж останнього тижня. Батьки та їх діти активно обговорюють плюси та мінуси процесу. Оцінки різні. Ось деякі яскраві дописи з Фейсбуку. Мечтаю научиться подделывать почерк ребенка, чтобы облегчить ему жизнь и писать вместо него дурную работу, ничего не имеющую общего с получением знаний. Мне кажется, у всех одна мечта – это войти в привычный ритм жизни. Скайпом нам вдалося поспілкуватися з трьома чернігівськими мамами. У них діти різного віку ходять до 6, 9 та 11 класу. Тож ось що ми від них почули. Дуже гарно, що діти мають нагоду побачити, як батьки справляються з такими несподіванками, так? І можуть мати нагоду продовжувати своє навчання навіть вдома. Тому я бачу в цьому дуже багато конструктиву. Краще зрозуміти вчителів, як їм з нашими дітками у школі навчатися. Ми взагалі, ну, налаштуватися на більш позитив. Ніхто не був готовий до такої, ну, ситуації, і це дуже добре, що в такий короткий термін
так, за тиждень усі школи і вчителі так згартувалися і підготували для нас матеріали, і тести, і якісь там відео. З чим столкнулись? Дуже багато матеріалу, дуже багато. То, що сам ребенок розібратися не може, що важливо в цьому. Воно на самом деле, по большому счету, ну, половина з цього лишнє. И что в этом конкретном моменте важно обратить внимание? Вот учитель, он на это обратит внимание, да, когда на уроке вживую. А когда ты сам обучаешь, ты все равно понимаешь, ты прорабатываешь одно, второе, третье, все источники, которые даны, и разобраться в том, где на самом деле, вот, ну, приближенно в ту десяточку, да, чтобы попасть, чтобы сакцентировать важность этой темы. И дети к этому не готовы. Очень много заданий. И самое интересное, что получается каждый раз оценивание. Ну скажите, наши дети ходили в школу. Им каждый день ставили оценки по всем предметам? Конечно же нет. Плюсы есть в том, что дети заняты, им дают это задание, они не сами с собой. Більше плюсів у дистанційному навчанні. Які це саме плюси? Ну, по-перше, з'явилося у дитини хоч трішечки, але більше часу. Вона може виспатися, про що вона мріяла всі 10,5 років свого шкільного життя. По-друге, вона, дівчинка, у нас дуже сумлінна, виконує уроки завжди. І, в принципі, їй не складно налаштуватися на щоденне виконання завдань дистанційних. До ЗНО дистанційне навчання в 11 класі впливає мінімально. Оскільки сама підготовка почалася, ну, у нас, наприклад, із початку 10 класу, а взагалі, як то кажуть, як не наївсь, то не налижися, якщо чогось вона не довчила, з усіх інших предметів я маю на увазі, крім тих, які вона готує до ЗНО, то я не думаю, що це якось значно вплине на її знання. До розмови долучилася й цьогорічна випускниця. Лілія Олешко навчається в 11 класі 31-ї гімназії. Як на мене, то для випускників дистанційне навчання – це позитивно, тому що дійсно з'являється більше часу, не потрібно витрачати на дорогу до репетитора, тому що заняття по скайпу, не потрібно витрачати на дорогу до школи, зі школи, якщо хтось живе далеко. Ці всі перерви, можна все це робити вдома, і дійсно є багато часу для підготовки до ЗНО. Так, можливо, мінусом є те, що дійсно діти проводять багато часу за комп'ютером, тому що всі завдання отримують там, усі самостійні роботи, але я думаю, все ж таки це не велика проблема. А для настрою невеличкий фрагмент із Фейсбуку. У заростях лісу Беків, Кот-д'Івуарі, тикове дерево і мансонія змагаються за сонячне світло. Тому працівники лісового господарства вирубують бур'ян та кущі. Ліс Кот-д'Івуару знищено, і сьогодні ми відчуваємо наслідки цього. І зараз дуже важливо для всіх жителів країни, особливо природозахисників, почати відновлювати наші ліси. З 60-х років минулого століття Кот-д'Івуар втратив 80% своїх лісів. За даними ЄС, їхня площа зменшилася з 16 мільйонів гектарів до 3 мільйонів. Із них лише 500 тисяч гектарів – це незаймані ліси, які не зазнали впливу людської діяльності. Крім вирубування чагарників, ще одне важливе завдання працівників лісового господарства – зібрати насіння дорослих дерев. Його струшують на поліетиленові мішки, щоб потім виростити з нього молодняк. Усе, що вдалося зібрати, везуть до лісорозсадника і вже там вибирають найкраще насіння. На цьому етапі працюють переважно жінки. Вони кажуть, що завдання непросте, але це дає їм змогу заробляти по $3 на день. Лісове господарство допомогло мені знайти роботу. Раніше мені було складно виживати, але тепер завдяки цій роботі я можу підтримувати нормальне життя. Потім частину насіння відправляють до лабораторії. Там його якість ще раз перевіряють, уже під мікроскопом. Тут у нас лабораторні екземпляри. На їхній основі ми проводитимемо подальший аналіз. Усе відібране насіння повертають у ліс Бекі. Там його дбайливо висаджують і постійно поливають. Уряд Кот-д'Івуару збирається і далі виконувати програму висаджування дерев, принаймні до 2030 року.